Доброго дня! Мене звати Анастасія, я студентка другого курсу. Обираючи заклад для свого навчання в минулому році, я без сумніву обрала ОНМЕДУ. Перше, на що я звертала свою увагу, це інформаційне та матеріальне забезпечення. В нас є симуляційний центр з різноманітними манекенами. Також на кафедрі анатомії є інтерактивний комп'ютерний стіл, який дає змогу розглядати тіло людини в 3D-проекції, вивчати судини та нервові закінчення. Аналогів його немає в жодному вузі країни. Також з найважливіших факторів, які я можу відзначити, це відкритість викладачів для студентів, готовність завжди прийти на допомогу. Ми знаємо, що завжди можемо звернутися до них з хвилюючими питаннями та отримати розгорнуті відповіді. Та все це допомагає швидше адаптуватися студентам до навчання. Зараз навчаюсь уже рік в ОНМЕДУ, я можу з упевненістю сказати, що обрала для вступу саме цей університет. Та жодного разу не пошкодувала про це. Вступайте в Одеський національний медичний університет, та ви також не пошкодуєте, та вам сподобається.